якась незрозуміла бавовна, чергова бавовна сталася на території Росії. Кать, ти любиш бавовну на території Росії? Всігда. Дайте 2. І мені теж це подобається. Якийсь дуже дивний вибух стався під Санкт-Петербургом. Про це пишуть російські ЗМІ. І чули вони якийсь дуже дивний гуркіт перед цим. Чи щось це прилетіло, чи як? Ленінград, що ти там? Як твої діла? Все хорошо. Давайте подивимося, що там сталося. Что-то как, ёб, сейчас. Прям жестко, аж земля задрожала. Судячи за реакцією, то Вибухнуло потужно. в таких ситуаціях російські ЗМІ пишуть так: болгари впечатлились Восхитились. і восхитились. Будемо з'ясовувати цей аспект, але, як на мене, маємо поговорити зараз про наших сусідів. Ні, не про росіян, про тим більше Санкт-Петербурзьку Народною Республікою ми, мабуть, кордон мати не будемо. Багато цікавих змін відбувається у наших сусідів. Зокрема, у словаків, і я роблю припущення, Катерина, що прокляття України діє. Бо якщо керманич сусідньої держави починає критикувати Україну, втрачати здоровий глузд, розповідати про те, що не все так однозначно, ну, тобто цитувати російські джерела інформації, то у нього після цього виникають проблеми. Що я маю на увазі? До нас нещодавно приїжджав Роберт Фіцо, це новий прем'єр-міністр Словаччини, і з'ясувалось, він різноманітні, дуже некрасиві речі говорив про Україну, і ми зараз про це все згадаємо, але це заходить не всім. Ну і, власне, заходить не всім і не всяк, я вам більше скажу, тому що протести в Словаччині розпочалися раптом, неочікувано для нас і для самого Фіцо, наскільки я розумію, тому що він до того був явно не готовий. Справа в тому, що напередодні, кажуть, на протести в Словаччині вийшли приблизно 27 тисяч людей. 27 тисяч людей вийшли для того, щоб висловити протест уряду Фіцо. Я нагадаю, що уряд Фіцо був обраний не так давно, на хвилиночку. Причиною стали поправки до Кримінального кодексу, які він проштовхує. Зокрема, м'якші покарання за різні фінансові злочини. Хтось раптом захотів собі трошечки покращити становище і згадати, що таке корупція, напевно. І скорочення строків давності. Все це дуже не сподобалося словацькому народу, тому вони вийшли сказати все, що вони думають про уряд Роберта Фіцо. Загалом протести тривають у 24 містах країни. Важливо додати, що це не перші протести, і цікава яка річ, що ті, хто проти України в НАТО, вони чогось дуже часто люблять розформовувати антикорупційні органи в своїй державі, зменшувати ці строки давності. Насправді, це певною мірою мені щось нагадує, якісь поправки Лозового, бо у нас в українському законодавстві теж там багато цікавого відбувається, але цікаво, не знаю, будемо сподіватися, що на цьому паралелі будуть завершені. В частині Словаччини треба зазначити, що коли були перемовини нашого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з Робертом Фіцо в Ужгороді, вони на диво пройшли дуже-дуже успішно. Тому що перед цими перемовинами Фіцо розповідав, що Україна має віддати свої території російським загарбникам. У нього були такі заяви, що вступ України до НАТО – це шлях до Третьої світової війни. Є думка, що вона вже йде. А коли вони зустрілись, вони просто про НАТО вирішили не згадувати. І той, хто не згадує про НАТО і Україну, у того потім вдома проблеми. І по решті аспектів Словаччина нас підтримала. Що мається на увазі? Вони підтримують виділення цього пакету на 50 мільярдів євро, який нам дуже-дуже потрібен. І
у всіх документах, які були зафіксовані, ніхто під питання територіальну цілісність України не ставить. Ну і, звісно, сказали, що не блокуватимуть ще і доєднання України до Європейського Союзу. Та ми, в принципі, не проти. Щоправда, була така одна непоняточка, яка, не знаю, виникла чи то під час перемовин, чи то після перемовин, щодо транспортування газу території України, російського газу території України, контракт на транспортування якого закінчується в 2024 році. І от Роберт Фіцо, зокрема, сказав про те, що нібито Україна не проти продовжити або ж перезаключити новий контракт, новий договір для того, щоб там забезпечити транспортування російського газу, яке буде знову ж таки пролягати по нашій території. Але пізніше того ж дня уряд сказав, що ні, ніхто не говорить про транспортування російського газу з третіх країн, з якихось там хабів і так далі. Це одна історія. З Росії ні, більше ніяких контрактів не буде. Тому тут чи то була закинута така удочка на майбутнє, що раптом би, ну ми ж дивіться, пішли вам на поступки, то і ви підіть на поступки з постачанням газу. Чи то дійсно просто один одного не зрозуміли? Я думаю, треба пояснити, що якщо хтось не уявляє, як проходять газогони, у нас дві базові гілки, одна через Луганську область окуповану, відповідно, через цей маршрут газ не постачається, а по другій цій магістральній гілці, відповідно, транзит продовжується. Так от, цікаво те, що Словаччина, вона теж є транзитною державою, і, відповідно, не випадково словаки ставлять питання про те, що українці, давайте продовжити контракт. Можливо, там обсяги невеликі, але, тим не менше, вони є. Тобто, логіка тут зрозуміла. Ну, я вважаю, що тут треба виходити просто з доцільності і всі ці, як то, емоції, не качати російський газ. Якщо це допомагає словакам на своїх підприємствах, а вони в даному випадку досить потужні, виробляти зброю, в тому числі для Збройних сил України, то мені здається, такий газ можна перекачати через нашу територію, відповідно, на військові заводи Словаччини.